Дотримання маскового режиму в громадському транспорті. Чия відповідальність – пасажирів чи водіїв? Це питання підіймалося на зустрічі посадовців Прилуцької міської ради з місцевими перевізниками. Я цей тиждень моніторив ситуацію по місту, особисто ходив пішки і дивився біля кожної зупинки. Не буду говорити, які автобуси, але давайте 95%, скажімо, всі пасажири сидять без масок. В тому числі і водій. Або водія маска на підборідку, або взагалі її немає. Наразі Прилуки, як і вся Чернігівська область, перебувають у жовтій карантинній зоні. І носіння масок у громадських місцях, в тому числі і в автобусах, є обов'язковим. І про це мають нагадувати пасажирам водії. Хай як хочуть, люди кажуть, що нема цього коронавірусу чи є, але є правила, прописані державою, які повинні ми виконувати. Секретар Прилуцької міської ради Сергій Чміль звернувся з проханням до усіх перевізників Прилук, а їх наразі 11, чиї водії возять пасажирів 28 автобусами, аби ті були соціально відповідальні. Скажіть, будь ласка, своїм водіям, щоб вони контролювали це. Це в першу чергу вони, кажуть, не запускати. У вас же є перші, пишеться у рути, один вхід і вихід. Він контролює, маски зайшов, оплатив. Людям цього не говорять просто. Я стояв на зупинці, люди просто заходять в автобус, без ніякого. Стою в центрі, ось виглядаю, давайте пройдемо. Ви побачите, автобуси їдуть, люди всі в вікна дивляться, всі без масок. Не знімається наразі відповідальність за дотримання маскового режиму в автобусах із пасажирів. Саме вони перебувають у так званому місці скупчення людей і мають перш за все подбати про свою безпеку і безпеку оточуючих, говорить Сергій Чміль. Слід зазначити, що на сьогодні у нашому місті діагноз коронавірусна інфекція встановлена 117 прилучанам. Вони лікуються амбулаторно. 38 ковід-хворих перебувають у стаціонарному відділенні Прилуцької центральної міської лікарні. 19 з них знаходяться на кисневій підтримці. Двоє дихають за допомогою апаратів штучної вентиляції легень. Статистика досить невтішна, і утримати її може лише неухильне дотримання протиепідемічних заходів, зокрема, обов'язкове носіння масок у громадських місцях, в тому числі і в автобусах.